працювати далі, поїхали на Європейську площу. Так. Та попереду бачимо, люди стоять на варійках. Зараз. Схоже на автомайдан. Насагайдачного двіжуха. Ну, ми просто всі сюди приїхали після цього сообщення. Там много було по поводу Володимирської золотих ворот. Треба хлопцям відвести модеми, а потім отвезем, ми можемо повертатися обратно. Просто у нас не буде інтернету. У нас не буде інтернету? Це вже автомайдан, потім. Це все автомайдан, люди поз'їжджали сюди. Петляють, їздять кругами, виловлюють. Де хтось приїхав? У мене є Інтертелеком, але не мобільний його втикати. Ні, я не просто. Є тебе, ну, йому тебе живо не просто дати, так? Так, так. Так, ми піднімаємося в сторону Європейської. Стоит возле 6 штук на Европейской площади. Народ поднимает канализационные люки. Обычно вытягивать. Фаеры, он загорелась как раз очередной раз. Машина. Тут на машина. Бензин. Догорает остатки. Второй день догорающий. Остатки автобуса. Бахкає. Давай зараз наберемо центральних. Може до нас підтягнуться сюди. Це не той? Тут порядка, не знаю, 2-3 тисяч людей точно є. Думаєш? Ну так. Да. Ти вже навчився считати? А я вийду пустою трохи. Чекай, зараз може людям розвертатися. Ну я вже скажу. Thank you.
А де вони стрімлять? Вони не беруть трубки. Нічого не видно. Я зараз на машині їжджу на прес-клубі. Дана теж на машині їздить. Дана теж їздить на машині. Я стрімлюю на прес-клуб. Окей, ладно, зараз будемо десь шукати їх. Де вони? Може це воно? А, оце вони йдуть. Ага. От. Принципі. Зустрілись ті коліки. От так ми. Що, модем треба? Ну, може в них є модем, зараз дізнаємось. Так, оцю руку вже не можу так зробити, тому що в гіпсі від кулі вчорашньої. Але тут ще можу казати. Що казати? Вендетта? Вендетта полюбе вендетта, бо вже інших розкладів немає. Ого, прикольно. Це таким стріляють? Це мій трофей. От. Модем тобі треба? Що? Модем треба? Треба. Чи ми катаємося зараз десь? А ви на цьому модемі катаєтесь? Так, на твоєму. А давайте поміняємося на інший модем. Давай. Я не знаю, ми там все налагоджено з тим модемом, а з цим я не знаю, як дати раду. Добре, ви на якому каналі? Я на прес-клуб. Прес-клуб, спільна ТВ. Ага, все, я зрозумів. Давай, не мій рідний. Зараз будемо переривати трансляцію і далі транслювати з іншого модема.